Зустрічався із одним із кандидатів, ймовірним кандидатом на пост міністра освіти Шкарлетом, і от виклав декілька, верніше, офіс президента презентував кілька фотографій, можемо побачити їх. Шкарлет продемонстрував, як підтримує свій рідний університет і які програми будуть запроваджувати. Ну, це так, в розрізі того, що в нас створюються нові міністерства, і далі у нас триває кадрова перетасовка облич. Практично була співбесіда, можливо. Давайте поговоримо все ж таки з Андрієм Новаком, голова Комітету економістів України, з нами на зв'язку. Андрію, ви нас чуєте? Так, чую і бачу. Вітаю. Супер. Дивіться, про 5 мільярдів доларів допомоги, які нам МВФ вже перераховують, і які витратять на компенсацію дефіциту бюджету. Ну, от цікаво все ж таки від економіста почути. Одні кажуть, ну, два табори, що всі гроші підуть на погашення наших боргів попередніх, на золотовалютні резерви, а інша частина оптимістів, я так розумію, говорить про те, що це піде на погашення нашого дефіциту бюджету. От ви до якого табору належите, а якщо до другого, то саме от ваше бачення, на що б мали піти ці кошти? Між першим і другим табором немає ніяких суперечностей, ніякої різниці, тому що дефіцит бюджету, він в тому числі і пов'язаний з обслуговуванням державного боргу, а гроші МВФ за своїм призначенням, щоб ми розуміли, це не є гроші, які можна використовувати там, наприклад, як говорить прем'єр-міністр чи ще будь-який чиновник, на оплату праці лікарям. А вони що, про це не знають? Ну, я не знаю, про що вони знають, але гроші МВФ йдуть у два напрямки. Перше – це поповнення золотовалютних резервів НБУ, а друге – це на бюджетні потреби якраз для обслуговування державного боргу. Так як зараз з золотовалютними резервами у нас, на щастя, ніяких проблем особливих немає, вони досить великі і продовжують збільшуватись, то я думаю, що більша частина, якщо не весь, в всякому разі перший транш у 2,1 мільярди доларів, вони підуть якраз на обслуговування державного боргу. Ну, але, звичайно, опосередковано, раз ми маємо кошти МВФ, щоб обслуговувати борг, тепер звільнені кошти державного бюджету, які би ми витрачали на обслуговування цього боргу, тепер ми можемо зекономити, так би мовити, цих 2,1 мільярди доларів в гривневому еквіваленту і не спрямовувати на держборг, а спрямовувати на якісь інші свої цілі, в тому числі на оплату праці медпрацівникам чи будь-які бюджетні цілі, немає значення. Тобто ми так кмітливо обходимо всі правила, які застосовують МВФ до тих країн, яким дають гроші, да? Ну, тобто тут вирулили. Добре, пане Андрію, дивіться, що... Можна так сказати. Да, що, ну, а як інакше тут сказати? А якщо говорити про ті вимоги, які вже в меморандумі згадуються в засобах масової інформації від МВФ, де вони конкретно говорять про те, що з податками поки що нічого робити не можна, щоб, ну, скажімо, полегшити життя, да, якось змінити цю податкову навантаження. А в соціальних напрямках поки що нічого робити не можна, поки нам дають цю допомогу. Теж залишається все, як є. І мені тоді цікаво, яким чином наші урядовці планують наповнювати далі нашу казну, враховуючи те, що в нас є криза, спричинена коронавірусом і карантином, криза, спричинена відтоком там робочої сили, криза, спричинена збільшенням кількості безробітних в Україні. Тобто вони прораховують це, як обійти, чи ні? Я не знаю, що там прораховує наш уряд, але антикризові програми переважної більшості країн, які вже прийняті давно, вже дехто два, дехто вже і три місяці тому, вони, як правило, стосуються трьох напрямків антикризових. Перше – це загальне зниження податкового навантаження на всіх, незалежно від виду діяльності, і на фізичних осіб, на громадян, і на юридичних. Другий напрямок – це ще більше здешевлення кредитного ресурсу, для чого центробанки переважної більшості країн обнулили свої облікові ставки, а деякі навіть зробили мінусовими. Чого досі не зробив Національний банк України. Не обнулив облікову ставку, а лише зменшив її з 10% до 8%, що в принципі ніяких проблем не вирішує. І третій напрямок – це соціальна підтримка напряму громадян. Причому також незалежно від віку, статі, виду діяльності, працюючий, безробітний, пенсіонер, всім громадянам йде соціальна підтримка, як правило, в межах
двомісячної середньої зарплати в цій країні. Отак діють уряди практично всіх країн світу. Якщо ми ці три інструменти порівняємо з нашими українськими, то побачимо, жоден з подібних трьох інструментів в Україні, на жаль, не застосований досі. Тому розраховувати на уряд український, я би, чесно кажучи, особливо не розраховував. Розраховувати треба, очевидно, громадянам на самих себе. А от тепер цікаво, чи є тепер от ці гроші, які нам надав МВФ для стабілізації своїх резервів і гарантоване повернення боргу. А як пояснення для наших громадян, що в нас відсутні оці три пункти, які задіяні в Європі, де інші схеми комунікації з МВФ, ну, інші ставки по кредитах, відсотки по кредитах, як от у Німеччині, в розвинених країнах західного світу. Тобто це така тепер, ну, конкретна така, я не знаю, ну, шима, як її назвати правильно. Да, от дивіться, от, а це ж МВФ, це ж не ми. Ну, в нас в українській практиці, в політиці, в економіці дуже часто прикривається МВФ як фіговим листком. Це не ми, так, це все МВФ від нас щось вимагає, а ми тут ні при чому. Хочу офіційно 1155 раз заявити. Міжнародний валютний фонд – це суто фінансова організація. Вони ніякого відношення не мають до формування цін на товари і послуги в будь-якій країні. Їм абсолютно все одне. Ліс-кругляк, ціна на газ, ціна на помідори, огірки і моркву. МВФ цікавить тільки одне – збалансований державний бюджет країни, щоб він був Ну, тут втратили ми зв'язок з Андрієм. Ну, про те, що так, платоспроможний, ну, можливо, проб'ється зараз. Їхні кредити під, до речі. На жаль, так. Ну, просто в дорозі знаходиться пан Андрій, можливо, там втрачається зв'язок. Ну, так, про те, що платоспроможне, ми вже говорили неодноразово, цим маніпулюючи часто політики. Андрію, ви повертаєтесь до нас, ми просто не чули останню вашу тезу, так, будь ласка. Да, якщо можна, повторіть про вимоги МВФ, про платоспроможність. Так, МВФ вимагає лише платоспроможність державного бюджету, тому що з нього і повертається цей кредит з тими найменшими, найнижчими відсотками, до речі, під які дає гроші МВФ. Нижчих відсотків, ніж від МВФ, Україна ніколи не залучала і найближчим часом не зможе залучити. Це, як мінімум, найдешевші гроші. А те, що МВФ від нас вимагає, знову ж таки, тільки для платоспроможності нашого бюджету, а ті реформи, які вони від нас, ну, просять, насправді, це те, що ми мали би робити самі, так, за власною ініціативою. Тільки наші політики дуже ефективні, вони не хочуть позбавляти себе корупційних схем, які вони напрацьовували руками, так? Їм зручно так, як є, нічого не змінюючи. МВФ вимагає, знову ж таки, для нашої ж користі, якщо відкидати весь популізм, так, який звучить навколо співпраці з МВФ. Андрію, скажіть, будь ласка, а як ми будемо, ну, цей МВФ, я так розумію, він для нас актуальний вже впродовж кількох років, але, як розумію, він не гумовий, да? І рано чи пізно нам доведеться віддавати. Невідомо, чи дійдуть оці кошти, які ми отримали цього разу для соціального забезпечення українців, тих самих лікарів, про яких говорить Зеленський, про виплату їм 300%. Але все ж таки, чи не обернеться це потім ситуацією, що тим самим пенсіонерам, лікарям і іншим службовцям, які працюють на державних посадах, ну, типу, в лікарнях, вчителям, доведеться зі своєї кишені віддавати по певному відсотку, аби сплатити кредити МВФ, які брали впродовж останніх кількох років? Ну, те, про що ви говорите, воно і відбувається тільки опосередковано через державний бюджет. Ми повинні розуміти, що державний бюджет – це не є гроші якогось чиновника. Державний бюджет країни, як і всі місцеві бюджети країни, формуємо виключно ми, платники податків, зі своїх податків, прямих і непрямих. Іншого джерела наповнення державного і місцевих бюджетів не існує. Тому опосередковано вся неефективна бюджетна політика, вона лягає на нас. Ми своїх податків через бюджет і оплачуємо всі ці борги. В тому числі. Гроші не отримали, але борги треба оплатити.
Звичайно, немає прямого там відсотку від зарплати, так як ви говорили, на сплату, але сплачуючи всі податки, ПДВ при купівлі кожного товару і послуги, які у нас в чеку, так? Податок на доходи фізичних осіб, єдиний соціальний внесок, підприємства платять податок з прибутку, акцизи, які ми всі оплачуємо в товарах, так? Мита, збори, все це оплачуємо ми, споживачі. Тобто, якщо десь недостача, то, в принципі, перекриваються нашими коштами, правильно? Тобто, громадян України. Звичайно, тільки нашими. В бюджеті немає інших грошей, як грошей платників податків, наших грошей. Так, пане Андрію, дивіться, от цікава ще ситуація з, скажімо так, схвальними оцінками досягнень нинішньої влади, що ми отримали нарешті транш МВФ, тобто домовилися. І більш того, Єврокомісія вже надала Україні 500 мільйонів євро допомоги, а про це пише Денис Шмигаль, і, на його думку, це підтверджує схвальну оцінку запроваджених в Україні реформ. Для об'єктивності заради, а якщо мова йде про запроваджені реформи, то це явно не за час уряду Шмигаля, я не знаю, як там з Гончаруком, але це ж попередні, я так розумію, реформи, децентралізації, реформи митниці, реформи правової системи, правоохоронної системи і так далі. Про які реформи? Кому зараз цей плюсик треба поставити про надання МВФом допомоги нарешті? По-перше, давайте розберемося з плюсиком. Я не думаю, що просто... Плюсик, які вони самі подають як плюс їх досягнень взагалі роботи уряду нового, так? Так, я саме про це і говорю. Вони називають це плюсом, давайте подумаємо разом. Чи можна називати якимось плюсом просто факт, що ми взяли в борг і нам дали цей борг? От це велике досягнення, що ми знову взяли в борг від МВФ, від ЄС, від Світового банку, від урядів десятків країн ми беремо в борг. Це велике досягнення. Я не думаю, що це можна вважати за досягнення, але коли немає нічого іншого, то, звичайно, уряду і цьому, і попереднім їм приходиться гордитись в лапках тільки цим. Питання не в тому, що ми взяли в борг, а як ми його використовуємо. Це ключове питання. Це зрозуміло. А як це взагалі тоді зрозуміти фразу про схвальну оцінку запроваджених реформ в Україні? Я не розумію тоді, а чому МВФ продовжує надавати нам борг, на що сподівається, на які саме сфери сподівається, звідки буде гарантоване повернення боргових грошей з відсотками? Чи у вас є розуміння? Я вам поясню. Зараз, в цей період часу, Україна не є нічим унікальна співпраці з МВФ. МВФ на сьогодні змінили програму, так само, як і з Україною, які вони мали з двома десятками країн, програми ЕФФ, про які і ми вели переговори вже останній рік. МВФ самостійно зі своєї ініціативи змінили програми ЕФФ з 20 з лишніх країн на спрощену програму стендбай, в тому числі з Україною. Ця програма передбачає спрощену процедуру надання грошей. І пояснюється це тільки одним – допомога найбільш кризовим країнам для підтримки в час коронавірусу і важких економічних наслідків від карантинних обмежень. Ось єдина мотивація, якою МВФ і Україні, і ще двом десяткам країн надали термінову, швидку фінансову допомогу по програмі «Стендбай». Програма ЕФФ, вона відмінена, призупинена, якраз щоб спростити і надати двом десяткам країн спрощеною процедурою швидкі гроші. Я зрозумів, щоб перерозподілити на всіх, хто зараз нужденний більш у світі. Так, тому ніякого досягнення зі сторони України і тих самих двох десятків країн немає. Просто МВФ, розуміючи, що якщо не надати підтримку зараз цим країнам, це потягне ланцюгову реакцію. Загострить світову кризу. Але підживить негативні світові наслідки для глобальної економіки. Зрозуміло, почули вас. Дуже дякуємо вам. Зрозуміло, що зараз тепер вся увага має бути прикута щодо використання цих коштів. Андрій Новак, голова Комітету економістів України, був з нами на зв'язку.